Зранку до людей приїхали заступник міського голови Руслан Гайда, директор міського департаменту комунального господарства Михайло Смушак та директор управління капітального будівництва Роман Галіпчак. Вони разом з жителями оглянули вулицю Василишина. За день тут проходить не десятки, а тисячі машин. Ви подивіться, що тільки легкових стоїть. У нас плюси ще тут є садовий участок, великий. Теж туди транспорт їде. І коли приходиться жити, хто тут живе, просто неможливо. Це вже десятки років, ми маємо відповіді, ми маємо підписи. В році громада ходила в міськвиконком перед Паскою, раз, другий раз. Нам обіцяли сльозно, що ми включаємося в кошторис, робиться на 17-й рік. У нас тут буде капітальний ремонт, буде робитися лівньовка, так мудро нам все розказували. В 17-му році все проїхали. Водій Василь Дудій на своєму мікроавтобусі часто їздить цією вулицею. Треба тут до колегів поїхати, до знайомих. Дороги взагалі немає. Тільки тут дорога буває, коли вибори і депутатів вибирають. Отут трохи підлатає дорога, більше дороги немає. А тут постійно така дорога. Болото, а як вода, тут взагалі не можна проїхати. Отке. Заступник міського голови Івана Франківська Руслан Гайда каже, що наступного тижня зможуть провести лише ямковий ремонт. Вулицю відремонтувати, то треба спочатку зробити проєкт. Проєкт повинен бути з водовідведенням. Якщо тут не буде лінійки, ця вулиця ніколи на цьому асфальті стояти не буде. Зараз я буду ініціювати перед міським головою включення в титульний список і виділення коштів на розробку проєктної документації цієї вулиці Василишина. Попередньо я десь так орієнтую, що ремонт цієї вулиці Василишина десь би мав війти 8-9 мільйонів гривень. Це для міського бюджету, це ремонт десь цієї вулиці разом з проєктним. Учасники зустрічі, незадоволені такою відповіддю, заблокували вулицю Коновальця, безперервно рухаючись через пішохідний перехід. Вимагають, щоб приїхала влада і дійсно пообіцяла людям, що на коли буде якийсь ремонт цієї дороги. Ось. Писали звернення, були відповіді, що ось-ось зробимо, ось-ось. Ми поки що йдемо на уступки людям, які їдуть так само на роботу, в лікарні. В лікарню транспорт, люди так само поспішають десь на роботу. І ми йдемо їм більше на уступки, ніж владі. Скільки машин, ось з якою періодичністю, скільки перекривають? Через кожних 7-8 хвилин, так, виходить. Пропускаємо машини по 6 хвилин. Після 45-хвилинного перекриття дорогу розблокували. Завтра учасники протесту планують зустрітися з міським головою. Галина Марійчин, Оксана Василик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.